8 в Україні. Ви дивитесь новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Один український військовий поранений минулої доби. Бойовики 37 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил на Донбасі. Біля Чомарлика і Гнутового бойовики цілили з великокаліберних мінометів. Із БМП били біля Кримського та Троїцького. А протитанковими керованими ракетами противник накрив околиці Гранітного. Крім того, по східних околицях Водяного окупанти випустили 5 мін калібром 120 міліметрів. Обійшлося без жертв серед цивільних. На Дніпропетровщині СБУ виявила схованку зі зброєю та боєприпасами. Гранатомет, бойові гранати і запали, а також понад 200 набоїв різного калібру. Оперативники знайшли у занедбаному будинку. Усе передали на експертизу, тепер розшукують власників арсеналу. На Харківщині затримали двох ватажків банди рекетирів. Це сталося на виході з кафе, де бандити зустрічалися з підприємцем, у якого вимагали 30 тисяч доларів. Під час затримання один із зловмисників витягнув бойову гранату. Силовикам довелося стріляти. Поранений помер у лікарні. Його спільника затримали. За інформацією СБУ, банда тероризувала місцевих підприємців, забудовників, прикриваючись асоціацією ветеранів АТО. Заважали бізнесу і вимагали гроші. Глобальна науково-популярна конференція розпочалася напередодні у столиці. Американці та українські вчені ділилися найновішими відкриттями у галузях клімату, астрофізики, нано- та біотехнологій. Крім того, влаштували виставку наукових стартапів та винаходів. Катерина Сривкова усе бачила. Милуватися зоряним небом та водночас вивчати його. Саме для цього молоді науковці з Черкас створили пристрій із назвою «Зорі». Вы берете с собой зори и берете семью и едете на природу ночью. Вот, включаете его, берете телефон, выбираете звезду, планету, космическую станцию, что вы хотите увидеть, и он лазерным лучом показывает на небе этот объект. Лазер зорі б'є майже на 10 кілометрів угору. Проте науковцям ще варто попрацювати над точністю. Берете пальчиками здесь и здесь. А це портативний електрокардіограф. Ще одна українська розробка. Він за 2 хвилини аналізує роботу серця. Люди потрапляють вже в клініку, коли щось случилось. Дуже важливо мати інформацію зарані. Тобто він обнаружує начальні признаки змінення в роботі серця, які ще не проявляються на звичній електрокардіограмі, тому що тут применений інноваційний метод обробки. Результати кардіограми можна не тільки вивчати самому, а й одразу надіслати своєму лікарю. Краще у світі електровелосипеди теж робить українська компанія. Цей двоколісний занесений до книги рекордів Гіннеса. Він може проїхати 380 кілометрів на одному заряді батареї. І це лише частина винаходів, представлених на виставці. Нужно в Украине науку популяризировать, рассказывать о ней понятным языком, потому что наука это абсолютно захватывающе. И мы ждем, что это как-то вдохновит других людей, и подростков, и студентов, и взрослых людей. Им захочется тоже что-то такое создавать. Поділитися досвідом приїхали найсильніші вчені світу. Майкл Хес працює в НАСА. Його обов'язки – стежити за здоров'ям астронавтів, інженерів та науковців космічного центру. Я розповідав про біологічні та медичні проблеми, з якими стикаються астронавти, і про те, як саме ми обираємо їх для космічних подорожей. Найважливіше для астронавта – бути технічно досконалим, уміти працювати в команді та швидко вчитися. Науково-популярна конференція триватиме сьогодні. Залучать до неї понад 500 учасників. Катерина Срокова, Богдан Саврудський, новини, телеканал «Інтер». Вийти за межі звичайного за допомогою простих речей пропонують харківські митці. Два художники презентували проєкт виставку «Предмети». Як художники переосмислюють усталений світ. Дивіться далі. Художники розставляють у залі свої експозиції. Боб Басет створює маски вже 16 років. Гостей зустрічатиме зроблений зі шкіри та металу бультер'єр «Репка». А це дракон у гамаку, який щойно з'їв лицаря. Митець каже, так створює власний всесвіт. І він має викликати емоцію глядача. Маска несе огромне кількість функцій. Вона несе спрятатися, несе наоборот ярко себе выделить. Да? А у человека в жизни есть голод, холод, секс, страх, радость, счастье, грусть. Во всем этом мы можем найти маску.
Глядачам покажуть 15 масок, і кожен зможе їх приміряти, побачивши своє відображення в старовинному дзеркалі. Чоловік підходить і вмісто свого лиця на дзеркалі своє відображення, але при цьому він бачить маску, там має бути його лицо. На протилежному боці майстер стріт-арту, художник Гамлет Зінківський, вже пише на стіні свої філософські максими. А на цій стіні розвісив 500 ножиць. Це колекція, яку колись побачив у вісні і почав збирати. Ну, от, наприклад, ось ці для підстригання свічей. Удивительная конструкция, и там еще живая внутри пружина, при том, что им, ну, это 18 век. Это из Индии, это для подстригания каких-то ботагов, какого-то растения. Ножиці Гамлет збирає скрізь, на європейських барахолках і в інтернеті, і вони теж символ. Напоминание себе о том, что нужно каждый день отсекать все ненужное, все бессмысленное, все лишнее, очень много лишнего. Или людей, или какие-то мысли, или какие-то предметы, или какие-то чувства. Головна ідея таких колекцій, кажуть художники, показати, що і найпростіші предмети можуть бути мистецтвом. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. 70 вибухів пролунало у будинку поблизу американського Бостона через несправність газогону. Загинув підліток, ще 10 людей постраждали. Усе через неполадки в місцевій газовій системі. Десятки будівель охопило полум'ям. Усі жителі постраждалого регіону наказали виїхати зі своїх домівок. Щоб запобігти подальшим вибухам, компанія понижує тиск у трубах. На пляжі в Греції обвалилася скеля. Постраждали 7 людей. Серед них – туристка з Чехії та 2 дітей. Хвиля від уламка породи перекинула кілька невеликих човнів. Овал стався на Новаю, одному з найвідоміших туристичних міст Іонічних островів. Рятувальники перевіряють затоку, аби впевнитись, що під скелями точно немає людей. Фермери одного з районів Китаю покинули розводити худобу і стали активно вчитися кататися на лижах. Все через те, що за 4 роки саме в їхньому містечку пройдуть зимові Олімпійські ігри. Як змінила майбутня спортивна подія нинішнє життя округу? Далі в сюжеті. Взувають лижі та йдуть тренувати клиновий поворот. Саме так проводять своє літо фермери китайського району Яньцин. Відсутність снігу та спека їх не спиняють. Для цього вівчарів є спеціальний зал із величезними лижними схилами. Проміняти овець на лижі вони вирішили неспроста. За 4 роки на схилах поблизу їхнього міста буде зимова олімпіада. Місцева влада заборонила випасати тут худобу, бережуть рельєф ґрунту. Натомість відкрила безплатні курси з катання на лижах. Лан – один із 25 фермерів, які вже продали своїх овець і перекваліфіковуються на лижників. Місцева адміністрація надала нам змогу тренуватися. Ми вже вміємо користуватися сніговими гарматами і триматися на гірських підіймачах. Катаємося на лижах ще не дуже вправно, та це лише питання часу. Крім фермерів, китайський уряд заохочує до тренувань і медиків. Гірські схили – місце небезпечне, тому лікарі повинні вміти надати допомогу за будь-яких умов. Олімпійські ігри пройдуть у нашому місті, тож лікарня надала нам змогу теж відчути себе лижниками, але не задля розваги, а щоб врятувати спортсменів у разі травм. Я 4 роки практикувався, щоб стати хорошим лікарем. Тепер тренуватимусь ще 4, щоб стати хорошим лижником. Сподіваюся, завдяки цьому зможу врятувати будь-якого спортсмена, що потрапить у халепу. Місцева влада обіцяє, тренування не пройдуть дарма. Найвправніші допомагатимуть у проведенні олімпіади, а після її закінчення лишаться працювати на гірськолижних курортах. Вони можуть бути волонтерами, рятувальниками або допомагати спортсменам. Олімпійські ігри – масштабна подія, тут завжди потрібні помічники. Утім, без підготовки їм довелося б нелегко. А після цих тренувань вони будуть готові до будь-яких труднощів. Посилити інтерес до зимового спорту – спеціальне завдання уряду в підготовці до Олімпійських ігор. Китай поставив перед собою мету. Фанатів має бути не менше, ніж 300 мільйонів. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все. Більше новин вже о 9:00. Тоді побачимось.